Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії Роман Безсмертний, відомий український політик, державний діяч, дипломат, один із авторів Конституції України 1996 року, кандидат політичних наук, народний депутат України 2, 3, 4 та 5 скликань. У 2005 році пан Роман був віце-прем'єр-міністром України з питань адміністративно-територіальної реформи і донедавна також був представником України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України і безпартійної. Пане Романе, я вітаю вас. Доброго дня. В студії телеканалу ОТВ. Отже, давайте почнемо з найголовнішого. 28 років ви перше прийшли в політику, майже 30 років політичне життя ваше триває. Ви свідок багатьох політичних процесів в Україні. Да? Ви знайомі з усіма найвідомішими політиками України і світу, мабуть. І вперше рішення ваше балотуватися у 2019 році на посаду президента. Чому таке рішення? Вперше я над цим задумувався у 2015 році, тому що якби до 2015 року я собі визначив амплуа організатора, технолога. Я навіть задавався питанням, от я працював майже з усіма президентами, але в мене ні з ким нема фото. То для мене тема організації була ключовою. У 2015 році, особливо коли я потрапив до переговорної групи в Мінську, я вперше в житті побачив абсолютно дряхлість системи влади, нездатність не те, що реагувати, а вибудовувати протидію загрозам. При всьому тому, що я бачив там у 2003 році, як була ситуація на Тузлі, як треба було реагувати. І я дивувався, що чому не діє система, де провали, що сталося, що трапилося, що вона не реагує. І я спочатку думав, це лише система. Потім я побачив, що це і система, і люди. І я зрозумів, що йде час, ти знаєш відповіді, і ти не дієш. Ну, тобто пройде час. І не час, можеш впливати. І ти що будеш знову скажеш, що я не міг, я не хотів, бо що? Що тобі заважало? І тому я прийняв рішення балотуватися. Ну, от я зараз щось кажу там, і я бачу свої слова в цитатах і висловах президента. Ну, принаймні, я бачу, що я починаю їх живити інтелектуально. Навіть вчорашній виступ на Генасамблеї, там декілька моїх тез теж туди вскочило. Тобто, я розумію прекрасно, що вже цей вплив відбувається. А якщо вдасться перемогти, то я думаю, що ми чимало проблем подолаємо дуже швидко. Пане Романе, ну от дивіться, з вашим аналітичним розумом от хочу задати таке запитання. У нас кожні вибори, починаючи з 91-го року, завжди країна, ну якби так, орієнтують всіх, що це загроза. Що це загроза. Якщо не так, то буде так. Тобто от постійно вибори, якесь нагнітання. Але от ви говорите, що різні політики приходять до влади, але система залишається тією. Що взагалі з нашою політикою відбувається? Ну, насправді мова йде про те, що життя змінюється, змінюється суспільство. А інститути залишаються ті ж самі. От ми продовжуємо перебувати в моделі держави 1996 року. Вже в 2005 році було зрозуміло, що суспільство змінилося, і йому треба інша модель. Зараз це ще більше назріло, тому що, дивіться, суспільство швидше реагує на загрози, ніж держава. Навіть в питаннях війни суспільство швидше зреагувало, ніж держава. А це говорить про те, що нам треба перезасновувати державу і її окремі інститути. Ну, там, Україні треба інший парламентаризм, Україні треба інша виконавча влада, Україні треба інша модель місцевого самоврядування, стосунки між різними центрами і так далі. Тобто це вже очевидно. А все загрузає в шоу, в брехні і так далі. Тому я не дивлюся на ситуацію як на трагедію, бо навіть те, що суспільство пішло вперед, воно дає рецепти, це свідчить про те, що воно дуже сильне, воно життєздайне. Тому відношусь до всього, до всіх цих болячок, лише як треба діагноз мати і треба лікувати ці болячки. Не будеш лікувати, болячка буде прогресувати. Ну, а вам не здається, що державні інституції гальмують розвиток суспільства? Насправді так і є. Навіть я би сказав так, суспільство пішло, а державні інститути замикаються самі в собі. Вони живуть для себе. Це дуже небезпечна штука. І це починає давати навіть такі речі, от тріщини, там, як в одному регіоні по одному, в іншому по іншому. Навіть от дивіться на модель влади. У нас так, то при владі Дніпропетровські, то Донецькі, то Вінницькі. У нас нема команди в центрі загальноукраїнської. Чому? Тому що модель держави така, що можна тільки колоною зайти туди і тебе звідти випруть. А створити команду, яка б служила всім, ну, всіх, їй неможливо при такій системі. Звідси
Мова йде про моделі інші, інституційні, а не індивідуальні там, особистості чи стосунки між ними. Ну, от коли подивишся на вибори в інших державах, і розвинених, і таких пострадянських, як наша, то ми бачимо, що зараз у дуже багатьох країнах популісти приходять до влади. У нас це, мабуть, особливо так яскраво виявляється, але от я коли готувалась до ефіру, все-таки згадала собі, що ви ініціювали загальноукраїнську дискусію, якою ми хочемо України. От що дає ця дискусія і якою Роман Безсмертний бачить Україну з президентом Романом Безсмертним? Де тут ключ? Насправді українська політика – це не політика. Це шоу, це обіцянки. Політика – це мистецтво управління державою. В ході виборів треба вибирати модель управління. Як модель управління вибирається? Модель управління вибирається на основі цінностей. Тобто, насправді, вибори – це вибір між цінностями. Куди ми пішли? А ми вибираємо між шоу, там, цілування корів, покупки спіднього, брехливих обіцянок по цифрах і так далі. Це не вибір. Це нас просто завели в тупик. Бо нам не відповідають на питання, а як управляти цим усім? Яка модель має бути управління? Які цінності маємо ми обирати? Тому задача оцієї платформи дискусійної, насправді, що зробити? Підняти до участі в дискусії інтелігенцію, еліту, бізнес, тому що вони є поведерями суспільства, вони поведерями. Залучити їх до розмови, щоб вони визначили ці цінності, бо вони є барометр, який веде, на них орієнтується суспільство. Тоді можна повернути політику і політиків як мистецтво управління державою, як відповіді на проблеми. Якщо цього не робить, ми знов будемо коливатися в морі брехні, шоу і так далі. Я хочу, щоб всі запам'ятали, після шоу, хорошого концерту дуже хочеться їсти. Тільки на концерті ти не отримуєш питання, що їсти, і де, і як. Ну, до речі, соціальна політика в Україні. У нас є Міністерство соціальної політики, але, от, на мою думку, у нас вона антисоціальна, тому що низькі пенсії, низькі зарплати, страшенний вже відтік трудових кадрів на фоні величезних тарифів там, і нових, скажімо, да, обіцянок, що будуть зростати. Тут ключова проблема в тому, що… Як людям вибирати? Так, я зрозумів. Вони за гречку голосують. В нашій системі координат не людина є цінність. В нашій системі координат цінність є інститут влади. От дивіться, у нас модно бути митником, фіскалом, поліцейським і так далі. Про що це говорить? А в тій моделі цивілізованих модно і престижно бути вчителем, лікарем, вченим, науковцем, викладачем. Розумієте, як збиті орієнтири? Чому? Бо вони орієнтуються на людини. Умовно кажучи, створюється інститут влади чи посада, а що ти будеш робити для суспільства, для людей? А в нас воно обернуто всередину. Це такий собі процес самовиживання. І в нас вийшло, якби суспільство окремо, людина окремо, а державні інститути окремо. Людина займається самовиживанням, вона собі поїхала в Польщу заробляти. А державний інститут не запитує в бізнесу, що тобі треба, щоб ти йому платив гроші не менші. Він собі займається самовиживанням. Звідси, очевидно, або ми вибираємо цінність як людину, і хто зорієнтований, людину, там, родину, працю, здоров'я, діти і так далі. Або ми продовжуємо топтатися навколо моделі, яку ми заклали в 96-му році. Ми рятувалися в 96-му році державою. Ця держава є, суспільство сформовано. Тому його треба перезасновувати, треба міняти інститути, треба міняти модель залежності між цими інститутами. Сьогодні для цих інститутів державних людини нема, вона не існує, тому що ця модель існує сама для себе. Ну, а от міняти моделі. Зараз Україна де-юре парламентсько-президентська, а де-факто президентсько-парламентська. І от в цьому році ви започаткували такий конституційний процес, якраз на день прийняття української декларації про державний суверенітет. От що ви, якою має бути конституція? Що треба міняти? Бо кожен президент хоче щось написати під себе, а під країну що? Тут є дві проблеми. Власне, сама конституція і шлях до неї. А що стосується самої конституції, то для мене вже очевидно, що Україні не обійтися без двопалатного парламенту. Це очевидно, тому що туди немає способу проблеми регіонів донести. Там їх немає. Я вже вам казав, що в нас тут походи регіонів на Київ, а не створення загальноукраїнської моделі. Я вже не кажу там взаємовідносини Києва і місцевого самоврядування. Ця тема провалена взагалі. Подивіться хоча б на те, що називається ОТГ. Тому, що там написати? Очевидно, треба сформувати в діалозі з інтелігенцією, з елітою. Бо, як коли кажуть народ,
народ поділяється на поводирів і, власне, народ. Треба запитати в поводирів, бо ви куди розум. Куди ж вони їх ведуть? Да, куди ж ви ведете народ? А друга частина – це, а як дійти до цього? А це означає, що треба підготувати документ перехідного періоду. Я його називаю конституційний акт. Очевидно, що обраний президент і обраний парламент – це ті, хто мають цю дорогу визначити. Бо тут же проблема – шлях може визначити зміст. І тут головне не втратити думку, що або ми цінність людини визнаємо і шляхом, і змістом, тоді в нас виходить. А це означає, що президенту доведеться на себе взяти відповідальність. І тут питання волі до змін важливіше і підтримки людей, ніж насправді те, що є на сьогодні. Тому що на сьогоднішній день все, що ми маємо, нагадує каналізаційні труби. Її зачепив, вона гнила, воні буде стільки, що все це втікати будеш від цього. Тому очевидно, що цій людині, яка візьметься за це, доведеться приймати вольові рішення. І ці рішення можуть бути виправдані тільки тим, що ми робимо все це заради людини. Тоді зрозуміло, тоді людина буде відчувати міліметр по міліметру покращення. Тоді можна говорити про те, що ми рухаємося в правильному напрямку, міняючи модель держави, перезасновуючи її. Про вольові рішення. От давайте пригадаємо події в Криму. На мій погляд, тоді не було прийнято вольових рішень. І от ви вийшли в 16-му році з переговорної групи по Мінську. Що ви взагалі думаєте от про безпекову ситуацію? Наскільки чинна влада зараз володіє ситуацією? І чи правильно вона діє в напрямі припинення війни, повернення територій Донбасу, Луганщини, Криму, про який зараз взагалі майже не говорять? І про ту ситуацію, яка зараз назріває в Закарпатті. Це ж той другий Крим, який нас перше. Чекає. Влада щось робить, те, що вона може, але з моєї точки зору вона робить дуже мало і недостатньо, і дуже часто допускає помилки. Перше, очевидно, що провалилася влада в 2014 році, коли цей процес починався. Вона провалилася повністю, вона проявила нездалість, і насправді це заклало цілий ряд логічних помилок далі. Треба одразу сказати, сьогодні існує три території війни – Крим, Донбас і ще Азовське море. В Азовському морі так. Так, от на сьогоднішній день про цю третю зону, яка виникла, про неї навіть не говорять. Насправді вона нічим не відрізняється від Криму, Донбасу і Азову. Але ситуація також дуже серйозна. Очевидно, що там вона доведена до прямого конфлікту, протистояння. От, там уже стріляли, про це говорять мало, але там стріляли, там затримання громадян, затримання кораблів і так іде. Це те ж саме, що відбулося і там, і там. Наступна лінія напруги – це наші стосунки з європейськими сусідами. Де тут собака порилася? Ми коли кинулися в Європу, ми кинулися з правилами 1996 року, в яких ми себе направляли на Захід, але весь час дивилися, що з Сходу відбувається. Насправді ми самі себе окреслили островом. Чому? Наприклад, якщо ви візьмете гуманітарну політику, українську, нинішню, то вона з точки зору Європи має дуже багато вад. Ну, наприклад, ви не знайдете країни в Європі, де б не було представлено автохтонні національні групи в місцевих парламентах. Ну, як у нас ради, районні ради, обласні ради, міські ради і так далі. І вони просять, допустіть нас через національні округи. Ні. Ну, чому ні? Якщо на сьогоднішній день в тих парламентах місцевих, центральних, там є автохтонні групи українські в чому? Чому це не зробити? Маса от таких проблем. А чому це не робиться? Тому що дивляться на Схід. А чим це закінчиться на Сході, бо там Росія? Наступне. От ми страшенно боїмося теми там, впливу національних груп. Природа точнісінько така. Тобто там якби на захід так, а що буде на сході? Я вже не кажу питання паспортів. Що таке громадянство для Європи сьогодні? Та це абсолютно не варте уваги питання, чому це єдина Європа. Рух робочих сил, бізнесу, фінансів і так далі, і так далі, і так далі. Але в нас те, що записано, це захист від Сходу. Тому що я добре пам'ятаю, коли писалися ці речі в 96-му році. Вже на той день в Севастополі видавали російські паспорти. Тому в даному випадку, панове, якщо ви кинулися і заявляєте, що ви йдете туди, давайте витримувати цю позицію в усьому. В усьому. А це означає, що треба ці кроки робити. Якщо не робить, тоді, будь ласка, дійте так, як записано. Почалися ці дії у Берегова.
визнання персоною нон-грата без слів і шуму, як казав класик, без шуму і пилі. Іначе ситуація доходить до прямого галасу, гвалту і так далі. Що сьогодні і трапилося? То що, хто в Україні не знає, що за недорого можна купити паспорт угорський, румунський і польську карту? Це всі знають чудово. І всі українці, які живуть по цій лінії, вони на всякий випадок вже мають. Цим скористалися. Абсолютно правильно. Тобто всі це розуміють, але з точки зору держави роблять вигляд, та ну то таке діло, можна помічати, а можна не помічати. Тому тут є проблеми внутрішнього характеру недоробляння, ну а зовнішні, вибачте, людина йде туди, де краще. Так як риба пливе де глибше. Пане Романе, все-таки от запитання як до майбутнього кандидата в президенти України. Як закінчити війну? Давайте поділимо це, перше, саму війну на декілька частин, це, власне, бойові дії і реінтеграція. І друге, дамо відповідь на питання, є Донбас, є Азова, є Крим. Вони знаходяться в різному статусі навіть сьогодні. Хоча все це є територія війни. Очевидно, що на сьогоднішній день стріляють, бо є чим стріляти і з чого. Чим стрілять і з чого, відповідь дає Кремль. Бо це він поставляє туди. І зброю, і боєприпаси. Де сьогодні знаходяться військовополонені, незаконно утримувані, заручники і так далі? Вони знаходяться в Росії. Вони ж не знаходяться ні в Луганську, ні в Донецьку. Вони там знаходяться. З ким розмова з Кремлем? Друге. Весь світ визнає тих, хто живе сьогодні на території окупованого Донбасу українцями. Чому ми з ними не ведемо прямого діалогу? Вони потребують допомоги. Тому що це дві треті населення там, це люди поза пенсійного віку. І треба допомагати. Ну і очевидно, що і перше, і друге можна робити тоді, коли в тебе за спиною армія. Бо одне діло – це армія для параду, а зовсім інше – це бойова армія, яка здатна захищати. Тому що ну от, був Крим, був Донбас, зараз Азов. Що далі буде, я запитую. Ну, і це буде не тільки в території України, це буде і в сусідніх країнах. Тому ці кроки треба робити. Що стосується Криму? Ну, там, очевидно, треба міняти українську конституцію, треба говорити про Крим як кримсько-татарську автономію, тому що треба зачепитися за щось. Вчора в Нью-Йорку президенту України вручили декларацію Держдепу по Криму. Там визнано, що це територія України, але згадаємо, кому вручили ту декларацію – кримському татарину. Через 2 місяці вручили президенту України. Відповідь зрозуміла, про що мова йде. Там в тексті є посилання на досвід 1940 року, коли подібну декларацію вручили естонцям, литовцям і латишам. Кому ще треба розшифровувати, що це означає? Все зрозуміло. Чому ми не робили цих кроків? Я про це говорю вже 4 роки. У нас там союзники, українці, татари, давайте робити ці кроки. Ні, не робили. Тепер Азовське море. Ну, очевидно, питання за береговою охороною, створення бойової флотилії і так далі. Це кажуть, говори, не говори, ніякої реакції. Очевидно, що це треба створювати. Треба створювати базу для дислокування бойових катерів, кораблів. Треба створювати систему і комунікації берегової охорони, логістику відповідно і таке інше. Тому що очевидно, що це зона загрози. Далі. Ми знаходимося з вами в Сумах. Скільки тут до кордону? Я думаю, що кілометрів 50. 40 кілометрів. Скільки там одиниць і так далі на 1 кілометр? Ну, я не буду називати це зараз в ефір, бо я знаю. От. Ну, якщо ви маєте такого сусіда, і ця держава українська наша поступає так безпечно, ну, мені здається, ми чогось не розуміємо в цьому житті. Не треба бути такими безпечними. Треба розуміти, що і готовими бути до всього іншого. Тому що поки що ситуація в світі погіршується. Послухайте вчорашні виступи на Генасамблеї. Там що не виступ, так проблема. Причому проблема глобальних, регіональних, континентальних, регіональних конфліктів. Я вже не кажу про те, що ну, вчора ж визнано було, що майже мільярд населення голодує. Вони ж будуть шукати їсти. Невже не зрозумілі ці речі? Тобто треба себе вміти захищати. Війна – це горе, війна – це трагедія, але війна – це шанс. Відродити військово-промисловий комплекс, запустити економіку, дати людям роботу. 200 мільярдів бюджету на наступний рік виділяється. Під що? Під виробництво зброї, боєприпасів, техніки. Так давайте, хай люди на цьому отримують зарплату. За 4 роки патронного заводу немає.
Показали 11 видів бойової техніки, в серію не поставили на жодна. Продовжуємо імпортувати все це. Так, багато говорю. На жаль, закінчується наш час в ефірі, хоча питань дуже багато, які хотілося б з вами обговорити, але я думаю, ви не останній раз в нашому ефірі. Дуже дякую вам за цікаву розмову і нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашому ефірі працював Роман Безсмертний, відомий український політик, державний діяч, дипломат, один із авторів Конституції України, кандидат політичних наук, народний депутат України 4 скликань, який у 2005 році також був віце-прем'єр-міністром України з питань адміністративної реформи. Дякуємо за увагу і залишайтесь на телеканалі АТВ.